вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Громадський контроль». Про розбудову автодоріг Закарпаття і, власне, інфраструктури говоримо сьогодні з Мирославом Білецьким, з першим заступником голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Вітаю! Вітаю вас! Президент України пропагує зшивати країну. І дороги, власне, є цим символом єднання. Що в цьому напрямку заплановано у Закарпатті? Так, для сучасного світу пошук спільних точок дотику є актуальний, як ніколи. Президент України Володимир Зеленський нещодавно сказав, що ми будемо зшивати Україну дорогами. Схід і захід, північ і південь. Власне, дороги є тим аспектом, які можуть об'єднати нас всіх. І я б розбив це на три такі напрямки. Об'єднання України та Європейського Союзу шляхом розбудови прикордонної інфраструктури, прикордонних пунктів, пропуску міжнародних переходів, міжнародних залізничних сполучень, транспортних коридорів. Наступне – це об'єднання України та Закарпаття. Це розбудова державних мережі державних доріг. Це будівництво амбітного проєкту «Мале Карпатське коло». Об'єднання громад всередині Закарпаття. Також через розбудову і будівництво, і ремонти місцевої мережі доріг. Ми зараз працюємо над проєктом, який нещодавно ми сказали вперше за межами своїх робочих кабінетів. Це проєкт будівництва Підкарпатська магістраль. Давайте детальніше зупинимося на всіх аспектах і почнемо з єднання України з Євросоюзом. Особливе значення для нашого краю і України взагалом є розбудова автомагістралі. Це дорога М03 і дорога Д1, яка з'єднує таким чином Закарпаття з Угорщиною, Закарпаття із Словаччиною, а насправді з усією Європою, тому що це гілки пан-європейського коридору. І ці гілки дають нам можливість злитися з європейською інфраструктурою. Коли йдеться про будівництво автомагістралі, йдеться про будівництво нових пунктів пропуску. На даний час у нас є 19 пунктів пропуску, з яких один повітряний, два залізнодорожні, і йде мова ще про будівництво 6 пунктів пропуску. Але я б зараз сказав про головні. Я сказав зараз про три, які надзвичайно зараз нам потрібні. Це пункт пропуску, який об'єднує Румунію і Україну. Це Біла Церква. Цього року заплановано будівництво мосту і будівництво самого пункту пропуску. Самий пункт пропуску зараз вже проєктується разом із пунктом пропуску сервісна зона для автомобілів, які перевозять грузи. Це важливо, тому що ми об'єднаємо, економічно об'єднаємо нашу Україну із Румунією, з Європейським Союзом. Є можливість розвивати туризм, який надзвичайно потрібний нам. Наступний пункт пропуску – це Лубна-Волосате. У нас в Закарпатті є 32 кілометри кордону з Польщею і ні одного пункту пропуску. Це треба виправити, і ми це виправимо. У нас зараз на меті будівництво цього пункту пропуску. Він знаходиться в національному парку Ужанський з нашого боку і Біщанський з польської сторони. Поки що він буде тільки для електрокарів і для піших туристів. В майбутньому ми будемо шукати можливості зробити його повноцінним пунктом пропуску. Ще один пункт пропуску, про який я б хотів поговорити, це Дида. Це майбутній пункт пропуску, який дасть можливості автобану М3 з угорського боку війти на територію України повноцінним чотирьохполосним автобаном і на території на кордоні спільний пункт пропуску – це майбутній наш
проєкт, який ми зараз ведемо перемовини і який ми зараз проєктуємо. Я думаю, що дорога в межах 10 кілометрів буде вже закінчено проєктування літком і, можливо, вже навіть оголошені конкурси. І на це держава заклала близько 1,2 мільярда гривень. Це що стосується наших пунктів пропуску. Що стосується об'єднання через аеропорти. Я б тут хотів сказати про аеропорти. Повинні працювати не тільки як звичайний аеропорт, який курсує з одного місця в інше. Ми повинні розв'язувати малу авіацію. Малу авіацію, в першу чергу, між прикордонними сусідніми державами. Такі аеропорти, як, допустимо, Кошице. Ужгород-Кошице, Ужгород-Дебрецен, Ужгород-Баямари, Ужгород-Львів, Чернівці. Це дає можливість значно зменшити вартість квитка і швидке пересування як туриста, так і бізнесменів, яке не обмежується лише автомобільним переїздом через пункт пропуску, де ти можеш простояти інколи і півдня. Скажемо чесно і відкрито, що так буває. От. Тому ми працюємо в цьому напрямку розвивати малу авіацію із прикордонними нашими сусідніми державами. Що стосується міжнародного аеропорту Ужгород. Ми знаємо, що вже кілька днів тому було озвучено про те, що з 1 червня у нас будуть відновлені авіасполучення з Києвом. І про це сказали ряд депутатів від Закарпаття, на чолі з Миколом Тищенком. І це чудова новина, і це треба реалізовувати. Ми в свою чергу вже зробили, і сьогодні-завтра повинні відбутися конкурси на проєкти, які нас, реалізуючи які в міжнародному аеропорті Ужгород, дадуть йому статус зовсім інший, піднімуть його як на хороший рівень, який може конкурувати з європейськими аеропортами. Це руліжна доріжка. Це парковка для повітряних суден, яка надзвичайно потрібна. Це перон. І цей проєкт у нас зараз загальна вартість його близько 60 мільйонів. Якщо сьогодні-завтра у нас отримається підрядник, який це буде виконувати, то я переконаний, що він вже приступить до робіт, тому що ми хочемо також йти в ногу з часом. І ми і в ногу із нашими лобістами і я переконаний, що до 1 червня ми це все зробимо. І поки що немає розуміння, де взяти кошти, але я переконаний, що ми також це вирішимо. Що стосується будівництва нового аеропорту. Новий аеропорт, місця про новий аеропорт є два. На даний час, я наскільки розумію, що ми вже визначаємося на одному. Сьогодні-завтра буде підписаний меморандум між обласною радою, між адміністрацією і територіальними громадами, де буде знаходитися цей аеропорт. Кошти з державного бюджету виділені близько 30 мільйонів на проєктування цього аеропорту. Це амбітний проєкт, і він надзвичайно потрібний для Закарпаття. Вартість цього проєкту близько 4 мільярдів гривень. Злітно-посадкова смуга – це близько 3 мільярдів гривень. Аеропорт, саме аеровокзал – близько мільйона. І це нам потрібно, тому що Закарпаття має географічне розташування ближче всього до кордонів Європи. І цей аеропорт, він відіграє для економіки Закарпаття та для України в цілому величезну роль. Що стосується дороги. В рамках президентської програми «Велике будівництво» цього року ми ремонтуємо ряд доріг, яких би я відзначити. Хотів відзначити Київ-Чоп, Львів-Самбір, Мукачево-Рогатин, Біберка-Львів, Івано-Франківськ-Львів. І на цій дорозі я трішечки хотів зупинити. Це проєкт 209 кілометрів. Він майже вже завершується. І на цій дорозі є надзвичайно великі складності. Просто хочу сказати про як будувати дорогу в Закарпатті. З одного боку річка. Підпірна стінка висотою близько 15 метрів. Я думаю, що це найвища підпірна стінка в Україні. Можливо, помиляюся, але точно не помиляюся про те, що підпірна стінка, яка підпирає гору,
від природних сувів. 100% найдовше в Україні. І це складність будівництва закарпатських доріг. Це в рази збільшує проєкт, в рази збільшує вартість проєкту. І я переконаний, що цього року ми завершимо цей проєкт. Можливо, трішки затримаються підрядники, але я переконаний, що ближайший рік часу цей проєкт буде повністю завершений і введений в експлуатацію. Що стосується доріг Долина Хуст, цей проєкт також зараз починається робота від Хуста до Міжгір'я, від Міжгір'я до кордону, до перевалу дорога вже збудована. Цей проєкт дає можливість дорогою від Хуста долини Стрия зменшити дорогу до Києва близько на 45-50 кілометрів з північної сторони Закарпаття. Тобто такі проєкти є потрібні. Не тільки як інфраструктура, а вони потрібні навіть в житті людей для комфорту. Що стосується дороги Перечин-Свалява. Ви знаєте цю дорогу, на Перечинщині дуже багато туристичних родзинок. І цей проєкт дає можливість нам безперешкодно туристам з дороги Київ-Чоп доїжджати через Сваляву, доїжджати в Сваляві, звертаючи, попадати в Перечинщину з її відомими курортами, чанами. І це також для розвитку Закарпаття. Нові дороги, які діють, зараз ми працюємо в напрямку прикордонної інфраструктури. Це дорога берегу Винограду, велика Копаня. Це дорога Велика Добрунь, Мукачево, КПП, Лужанка. Соломоново, Добрунь з під'їздом до Косина. Тобто, чому я це все вам перераховую? Тому що ці всі прикордонні дороги, вони дають можливості попасти туристу з Європи, зразу попасти в хороші дороги. Тому що Закарпаття – це є вікно між Європою і, звичайно, Європою і Україною. Коли людина попадає і зразу бачить, що на Україні дороги нічим не відрізняються від Європи, я думаю, що це піднімає статус України. І ця прикордонна інфраструктура нам дає можливість саме презентувати Україну, саме презентувати Закарпаття. І ще є можливість спілкуватися з національними меншинами з собою. Туристам спілкуватися з національними меншинами. І зрозуміти, що нічим національні меншини не відрізняються від українців. Україна – це один простір. І це лише, можливо, в не зовсім кваліфікованих або не зовсім освічених політиків можна розрізняти Україну на одних чи на інших. Тому ми для цього будуємо дорогу, щоб всі їздили, всі спілкувалися. Міжнародне залізничне сполучення теж варте уваги. Власне, що в цьому напрямку заплановано? Кілька років тому курсує потяг, ви знаєте, Мукачево-Будапешта. Сьогодні у нас є можливість мати Євроколію з Чопа до Ужгорода. І про це вже було повідомлено в засобах масової інформації. Я б хотів трошки на цьому зупинитися. Зараз, збудуючи цю дорогу, і державний бюджет вже виділив 5 мільйонів на проєктування та на часткове на виконання робіт, нам дає можливість збудувати колію 1435 міліметрів, європейську колію, і не затримуватись в Чопі, щоб стояли наші туристи, щоб стояли вантажі в Чопі і чекали заміни колісних пар. Коли ми протягнемо цю вітку до Ужгорода, в Ужгороді буде збудований термінал, митний та прикордонний термінал, де вже там під час заміни буде паралельно здійснюватися за оформлення грузів. І таким чином ми зробимо наше пересування туристів та грузів більш комфортним і більш оперативнішим. Цей проєкт буде реалізований, я думаю, ще до 2023 року. Вартість його близько від 150 до 200 мільйонів. І це дасть Закарпаттю зовсім інший рівень
обміну, економічного обміну та й туристичного обміну своїми здобутками і своїми потенціалом. Не менш амбітний проект для Закарпаття – це Підкарпатська магістраль. Детальніше про це. У нас на даний час в Закарпатті є 2424 дороги. То кілометри, вибачте. І ці 2024 кілометри, вони є в підпорядкуванні служби місцевих автомобільних доріг. На даний час ми маємо 330 мільйонів гривень на капітальний ремонт і капітальну реконструкцію, поточний ремонт цих всіх доріг. Чи це багато, чи це мало? Ну, я вам скажу, що для того, щоб ми зробили зразу всі ремонти, нам близько треба 7 мільярдів. Звичайно, що це сума невелика, але ми навіть з цією сумою зараз робимо максимально можливі ремонти і капітальні, середньопоточні для того, щоб зробити проїзди комфортні. Я сподіваюся, що в майбутньому коштів буде на ці проєкти трошки більше. Але переконаний в тому, що максимально, що можна буде реалізувати цього року, за ці кошти ми реалізуємо і зробимо проїзд комфортніший для наших жителів Закарпаття. Я б ще додав сюди проєкт «Мале Карпатське коло». Цей проєкт «Мале Карпатське коло», він також об'єднує. І об'єднує не тільки регіони України, він навіть об'єднує держави. Розкажу чому. Проєкт «Мале Карпатське коло», він об'єднує три області. Об'єднує Львів, Івано-Франківськ і Закарпаття. На Закарпатті проєкт «Мале Карпатське коло», який попав в програму президента «Велике будівництво», завдяки йому ми збудуємо 20 кілометрів нової дороги, повністю нової. Це дорога майже в лісі, на перевалі, з Ісків до Верхнього Студеного. І крім того, ми ще збудуємо і відремонтуємо капітально 170 кілометрів доріг. Завдяки нашій пропозиції адміністрації включили дорогу від перевала Ісків, від Нижнього Студеного, включили дорогу вниз, вглуб Закарпаття. Це до румунського кордону. Курортні місця, вона буде проїжджати через курортні місця Шаян-Вишково і підійде до Яблунівки. Це перспективний пункт пропуску, який майже для пункту пропуску все готово. Там є дорога, там не потрібно будувати мости. І до центральної державної національної дороги Румунії там буквально 3 кілометри. Це надзвичайно перспективний пункт пропуску, який дасть можливості також як обмінюватися як економічно, так і туристично нашим потенціалом України, області і України загалом. Тому цей проєкт нам потрібний, об'єднуючи Румунію, Україну і Польщу, ми даємо можливість навіть жителям Румунії, які живуть в східних регіонах, їм легше достатися до Польщі через Україну, ніж їхати через Словаччину і підніматися по складним гірським місцевостям Татр. Цим самим ми стаємо привабливим, цим самим ми стаємо доступнішим, цим самим ми спілкуємося і набуваємо досвіду один від одного. Тому я рахую, що такі проєкти нам потрібні, такі проєкти нас можуть об'єднати. Ми підняли занавіс про проєкт «Підкарпатська магістраль». Поки що він робочий проєкт, ми над ним поки що тільки працюємо. Його така робоча назва, вона нам подобається, я думаю, що і закарпатці її оцінять. Про що йдеться? Дорога йде від Любна, про який перехід ми вже говорили з вами, Любна-Волосате з Польщею, так? Вона тягнеться від цього переходу, від Любна. Тягнеться по всьому Підкарпатському хребту, вона тягнеться аж до Ясеня. Тобто це дорога йде під Карпатами. Під всіми Карпатами йде від одного кордону області до майже іншого, до майже гори Говерла. І це автошлях, що проходить по всьому Закарпаттю. Він об'єднує на даний час не тільки там Франківську, Львівську, Закарпатську область, так? Але він об'єднує 5 районів з 6 в Закарпатській області.
І це дійсно те, що нам потрібно. Підкарпатська магістраль, протяжність цієї дороги 212 кілометрів. Вона, якщо по дорогам, якщо цікаво по дорогам, то вона йде із Любна, кордон з Польщею, до державної дороги Н-13, 7,2 кілометра. Потім вона йде по дорозі Львів-Самбір, це дорога держав Н-13, 10 кілометрів, яка вже збудована. Потім вона йде з дорога, звертає на в селі Ужок, вона звертає на Нижні Ворота. І ця дорога зараз знаходиться в жахливому стані, її протяжність 44 кілометри. І цю дорогу ми вже передали зараз, ми передали в службу автомобільних державних автомобільних доріг, і я знаю, що вже виготовляється проєкт. І ця дорога буде фінансуватися з державного бюджету. Я думаю, що це буде дуже скоро. Потім дорога Міжгір'я, Нижні Ворота, Міжгір'я. Ця дорога у нас, наскільки я пам'ятаю, майже 44 кілометри. Вибачте, майже 44 кілометри, 100%. І ця дорога вже збудована, вона вже готова. Тобто вона вже введена в експлуатацію, і ми нею користуємося. І ми її об'єднуємо в цю підкарпатську магістраль. Потім у нас є дорога Міжгір'я-Синівір. Міжгір'я-Синівір, 15 кілометрів. Ця дорога попала в нас в Мале Карпатське коло, яке спускається, як ми говорили, вже до Яблунівки. І от тут проблем нема. Потім у нас є дорога Синевір-Колочава. Вона також там 10 кілометрів, вона також є в Малому Карпатському колу. Складнощі починаються з дороги Колочава-Ущорна. От ця дорога, її потрібно будувати. Це перевал Присліп. Також ще не оцінений туристами цей перевал і ця краса, яка є на цьому перевалі. І от тут у нас є зараз дійсно складнощі, тому що там досить рельєфна місцевість, і тут потрібно професійних проєктантів. Хоча ми вже два участки цієї дороги вже проєктуємо. І саме головне, це починається у нас з Ущорної до Ясеня. Ця дорога існує, вона є зараз на балансі як лісова дорога. Нам її потрібно передати на місцевий баланс. Ця дорога проходить через урочище Свідовець. Надзвичайно красиві місця, про це ви знаєте краще, тому що про це багато чого було вже, про це багато хто говорив вже. От, і вже ця дорога, доходячи до Ясеня, вона відкривається і з'єднується з державною дорогою Мукачево-Івано-Франківськ-Ліво. Таким чином ми з'єднуємо дорогу, можна сказати, по колу. Тобто ми з'єднуємо дорогу під Карпатами, і дорога, яка в нас йде через все Закарпаття, і з Ужгорода до Мукачева, з Мукачева до Раху, з Раху до Івано-Франківська, так? І з Ужгорода до Березного. Тобто ми повністю з'єднуємо Закарпаття в одне велике коло. І це дає можливість нашим туристам, не тільки нашим. Я рахую, особисто моя така думка, що ця дорога стане візитною карточкою туристичного напрямку України. Тому що коли ти можеш на одній дорозі, яка протяжністю є 220 кілометрів, відвідати найцікавіші місця Закарпаття. Я б хотів детальніше зупинитися по цій дорозі, на цих 212 кілометрів, що саме і ми можемо побачити на цій дорозі. Ну, перше, це Ужанський національний парк. Це кожний турист мав би побачити це місце. З одного боку Ужанський національний парк, з іншого боку Бещатський з польського боку. Це величезний національний парк з двох сторін, і тут турист, я думаю, знайде багато чого цікавого. Потім цією дорогою ми спускаємося до Ужок-Підболоздя, і тут нас чекають такі туристичні об'єкти, як лінія Арпада, як курорт Карсія. Якщо рухатися далі, то потім ми підходимо до Боржавського хребта.
Це унікальні гори, краса цих гір славиться не тільки в межах України. І, от. І тут вже в нас є діючі курорти, гірколизні курорти, Іски, потім Пилипець, Подобовець. Через Карпатське коло ми можемо потрапити на львівську сторону до Славська. Це також відомий гірколижний курорт. Потім ми рухаємося далі по цій дорозі, і в нас є по дорозі відоме нам всім, всій Україні озеро Синвір. Це Карпатське коло. Музей лісу і сплаву. Це також поруч, майже на цій дорозі. Ми проїжджаємо по урочищу Свідовець. Урочище Свідовець і гори Свідовця, вони тягнуться аж до Буковеля. І колись, я думаю, що ці гірськолижні курорти, можливо, навіть об'єднаються. І от, з правого боку у нас залишається Драгобрат. На Драгобраті сніг майже стоїть більше всього на Закарпатті. Але доступність, важку доступність до цього курорту не дає можливість відвідати його майже всім. Тому доступність до наших курортів – це важливо. Ми під'їжджаємо до Ясіня. Ясіня – відоме туристичне місце. Я ще тут пропустив Колочаву, через яку ми проїжджаємо. І Колочава славиться своїми відкритими музеями. Це найкрасиве село Високогір'ї своїми церквами, дерев'яними старими церквами. А письменників Колочави знають навіть в Європі і цінять. Тому якраз ця дорога проходить через саму Колочаву. Ущорна – це колишнє місце проживання німців. Там навіть назва стоїть на німецькій мові, я зараз її просто не виговорю. От. Але знаєш, вона переводиться майже як гірське поле або гірська полонина, щось таке. І тут, в цьому місці, є такий курорт, він забутий, тому що немає інфраструктури, немає дороги. А коли немає дороги, люди просто туди не їздять. По-моєму, Ялинка він називається. Також несправедливо забутий. Я переконаний, що якийсь інвестор на це зверне увагу, коли там буде ця от магістраль, і в його відновить. Але це діло часу, і з нашого боку дати можливість туди доїхати, дати можливість це побачити. А інвестори і бажаючі відновити це все знайдуться. І ми закінчили на Ясіня. Ясіня – населений пункт Лазищина, де піші туристи починають своє сходження на найвисоку і найкрасивішу гору України – Говерлу. Потім ми виїжджаємо на дорогу Мукачево-Рогатин, Івано-Франківськ-Львів, і вже там рукою подати до великого відомого гірськолижного курорту Драгобрат. Тобто ми об'єднали цією дорогою майже всі туристичні лижні курорти України. Майже всі. Людина, будучи на цій дорозі, має можливість пересуватися між цими туристичними курортами, між лижними курортами, обираючи, що їй подобається. Вона може каву пити на Буковелі, кататися на Буковелі ранком, вечором вже вечеряти на іншому курорті, там Славська чи там якомусь іншому. І це все буде завдячують цій дорозі. Ця дорога нам стратегічно потрібна, тому що вона буде йти через Закарпаття. Нам, закарпатцям, в першу чергу, це потрібно. Тому що якщо така дорога з'явиться, скажімо, при всій повазі там, і хорошому смислі цього, з іншого боку Карпат, то турист буде рухатися з іншого боку Карпат. І, звичайно, що розвиток туристичної галузі, ресторанів, кафе і готелів буде з іншого боку. Тому нам тут треба бути об'єднуватися, нам тут треба, я думаю, треба працювати в цьому напрямку. А те, що вона буде найкрасивіша туристична дорога в Україні, я в цьому твердо переконую. Ну і головне питання для закарпатців – коли ж усі дороги краю будуть європейського рівня? Ну, коли в нас буде в дорожньому фонді на місцеві дороги 7 мільярдів на рік. Я переконую, що тоді за один рік ми відбудуємо всі дороги. Ну, не можна сказати, що
робиться мало, робиться багато, але, звичайно, як завжди, брак коштів. Якщо б ці кошти в нас були сьогодні, ті 7 мільярдів на ці 2424 кілометри доріг місцевого значення обласного району, ми б за один рік, я переконаний, ми б за один рік відремонтували все. От тут, тут я вас переконую, що ми б це зробили. Але коли ти отримуєш 330 мільйонів, з яких половину там йде на борги, потім йде на утримання зимове, потім йде на будівництво інженерних споруд, мостів, це ж ніхто не бачить, коли йде дорога, навіть інколи люди не замічають мости ці, а цей міст, його треба відбудувати, і інколи є мости, які з цього дорожнього фонду, з цих там 330 мільйонів, на один міст йде там 5, 6, 10 мільйонів гривень. А його навіть ніхто не побачив. І таких мостів ми зараз заклали 8. І взагалі ми розпочали зараз будівництво, починаємо зараз будівництво, профінансовані 39 об'єктів, з яких 8 мостів, 31 дорога. На сьогоднішній день 18 об'єктів вже почалася робота на 18 об'єктах. Тому мені б хотілося, щоб це було завтра. Я переконаний, що якщо були кошти, то ми б це зробили. Але ми мусимо розуміти, що дороги не робилися багато років. І за один рік. І робити поточно середній ремонт, тому що коли ти робиш капітальний ремонт, то на один там кілометр цього капітального ремонту може йти від 5 до 8 мільйонів. І ці 250 мільйонів, які нам залишаються на поточний та середній капітальний ремонт, вони можуть буквально там відремонтуватися там 70-100 кілометрів доріг. А інші 2424 взагалі нічого не робити. Тому ми робимо і капітальний ремонт, ми робимо середньопоточний, дрібний ремонт, щоб все-таки утримувати ту сітку доріг, щоб потім, коли будуть кошти, до неї повернутися. Звичайно, що жителі Закарпаття зараз перекривають дороги і ставлять правильне запитання. Так будуйте у нас. І ми б так хотіли. Але коли ти розумієш, що ти не можеш за ці кошти відремонтувати все, зараз ми взяли напрямок на те, щоб капітальний, але дати можливість, скажу проще, відремонтувати всі ямки, щоб могти проїжджати по всіх цих 2424 кілометри доріг. То на ваше запитання я скажу тільки одне. Дороги в Закарпатті будуть відремонтовані за один рік, лише тоді, коли нам зразу за один рік ми зможемо акумулювати 7-5-7 мільярдів гривень. А до того часу ми обов'язково будемо брати про хороший стан всіх доріг. Що ж, успіхів вам в реалізації всіх амбітних планів і дякуємо за таке роз'яснення. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.